Тарас Григорович Шевченко. Холодний яр. У всякого своє лихо, і в мене не тихо. Хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо бастяти згадувати, що давно минуло. Будить бозна є колишнє, добре, що заснуло. Хоч і яр той, вже до його і стежки малої не осталось. І здається, що ніхто й ногою не ступав там. А згадаєш, то була й дорога від монастиря Мотреного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. В яр тоді сходились, мов із хреста зняті. Батько з сином і брат з братом одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся в яр глибокий, протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду? Що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами? Не сховайте, над яром залізняк витає. І на умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закону, не зовіте преподобним лютого Нерона. Не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коль. А кричите, що несете й душу й шкуру за отечество, їй Богу, овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає за що. Та ще й гонту зневажає, ледаче ледащо. Гайдамакіні воїни, розбойники, вори, п'ятно в нашій історії. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане. Не розкує закований у ваші кайдани народ темний. Не заріже лукавого сина. Не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому, святому закону і землею всім даною, і сердешним людям торгуєте. Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога. Бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з холодного яру.